коли у ФБР не справляються, вони призначають нагороду за голови злочинців. Так, за інформацією про Усаму Бен Ладена, вони готові були викласти 50 мільйонів доларів. За голову нашої героїні просять лише 70 тисяч доларів. Щоправда, платить мафія. І не зовсім за голову, а за ніс собаки, яка працює в поліції та шукає наркотики. Вона брала участь у 300 операціях. З її допомогою було затримано 246 злочинців. Нещодавно, завдяки її нюху, поліція перехопила більше як 9 тонн кокаїну. Колумбійські наркобарони лютують. А правоохоронці возять на роботу Сомбру задля її безпеки у броньованому фургоні. Коли робота у кайф.